Вітаю, це тема дня в студії Катерина Лисюк. Сьогодні на базі школи в селі Лимани відкрився перший в Галицинській ОТГ медіа-центр для молоді. Тож, яка головна концепція медіапростору, як допоможе така ініціатива у розвитку громади та чи вистачить в ОТГ ресурсів для реалізації та розвитку сільського медіапростору? Про це дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії Олена Ляшенко, методистка відділу освіти, культури, молоді і спорту Галицинівської ОТГ та Віктор Сікаренко, заступник голови Галицинівської ОТГ. Вітаю вас у нашій студії. Добре. А я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете поставити свої запитання нашим гостям за номером телефону 76 92 33. Тож пропоную і вам, шановні глядачі, і вам, шановні гості, передивитися відеоматеріал наших колег зі служби новин Світлани Кльосової та Юлії Фільмон. Прошу. Раніше тут була шкільна бібліотека. Протягом півроку у приміщенні зробили ремонт та придбали техніку. Ноутбуки, камери та систему освітлення повісили зеленку. З бюджету громади виділили 1 200 000 гривень. Ще 50 тисяч гривень виділив проєкт «Київський діалог» в рамках програми «Міні-грантів». Подавалися на наш конкурс як відкриття одного медіа-центру в Галицинівці, саме в село Галицинове. А потім проект розрісся, тобто це дуже часто так відбувається. Виграли один маленький грант, і це сходинка, потім запропонували іншим, потім переконали керівництво громади на те, що також треба дофінансувати, і вийшов здоровенний величезний проект. Для школярів на базі медіа-центру організували гурток «Основи журналістики». Відвідують двічі на тиждень. 15-річна Ірина Морозова бути журналісткою не хоче. Гурток – її хобі. Я хочу навчитися монтувати фільми, хочу навчитися знімати правильно. Я хочу подивитися перед камерою більш відкрито. Напевно, все. Це дуже цікаво, це дуже популярно. Вміти знімати, фотографувати, монтувати. Ще це дуже незвичайно. Перший раз в житті таким займаюся. У Лиманівській школі навчається 215 дітей. Гурток відвідують 20-ро. Планують створювати на базі медіа-центру статті дошкільної газети та фільми. У нас є можливість стати медіаграмотними і не зазнавати інформаційного тиску чи то стресу. Тому ми сьогодні відкрили медіа-центр, ми будемо навчатися медіаграмотності. В рамках відкриття медіа-центру у школі влаштували фестиваль короткометражок, який відзняли школярі Галицинівської ОТГ. Представили 4 фільми. Привіт! Кажется, мне пора. Ира, это конец. Фільм «Красуня» – одна з робіт школярів Галицинівської школи. Головну роль у ньому зіграв дев'ятикласник Олександр Кузьменко. Хлопець вперше брав участь у зйомках. Вжитися в головну роль було також тяжко. Але треба було працювати. Ми багато раз переснімали, тому що не з першого разу можна було увійти в образ. Але потім все пішло дуже-дуже добре, і ми закінчили за неділю, дві зняли фільм. Я хотів донести до глядачів, що треба завжди давати шанс другій половинці і той людині, з якою ти хочеш познайомитися. А 14-річний Микола Акуленко надає перевагу роботі поза кадром. Хлопець знімав та монтував фільм. Протягом цього часу, як ми знімали, я завжди вчився. Новий день, зйомок, я навчався чомусь. З яких ракурсів знімати, як краще, на рівні глаз. Це дуже було цікаво. Кожен день не забуваємо. Я ще пам'ятаю їх дуже сильно. Школярі представили фільм про війну та Голодомор. Брали інтерв'ю у жителів громади. Війна дорослими не торбила нас до часу. Колгоспи працювали з малих літ. Один буквар був для всього класу. Та ми спішили пізнавати світ. Після перегляду фільмів для школярів влаштували майстер-класи. Облаштували 4 локації за темами. Фоторепортаж, відеозйомка, монтаж відео та особливості громадської журналістики. На одній з локацій оператор Максим Луньов розповів учням про види світла, яке використовується під час зйомок. Я думаю, що на прикладі листа бумаги тут наглядно видно, як змінюється якість. Да? Теж використовуються шторки,
світу, я покажу. Слухає Лексі 11-річна Аліна Кружкова. Дівчинка захоплюється фотографією. Наприклад, якщо якась екскурсія, щось гарне фотографувати, ну, селфі. Ця інформація буде корисна в моєму хобі, тому що тепер будуть, ну, фотографувати, фотографії будуть гарніші. Отже, перше запитання. Чия взагалі була ідея створення такого медіа-центру? Прошу. Ну, взагалі, медіа-освіта для нашої громади, вона стала пріоритетом, особливо останні роки, коли іде бурне обговорення щодо, ну, хто краще, да, з громад, і от, обмін досвіду, і взагалі, щоб спілкування, так сказати, влади із громадою, то, відповідно, да, в нас є такі інструменти, які на рівні громади, а є інструменти, які ми хотіли, щоб діти нам також допомагали, бо, ну, штат громади не дуже великий. Відповідно, ти залучаєш громадськість для того, щоб, ну, більше, кстати, медіапростір розширявся, і щоб кожен громадянин, який проживає на території Галицинівської ОТГ, вони знали, що відбувається в різних селах. Оскільки ми розуміли, що головними інституціями на всіх селах є школи, і була така ідея, щоб реально це було на території школи, щоб діти самі створювали контент, який ви не хотіли висвітити, і щоб вони показували інші, так сказати, селам громади, чим живе їхня школа, чим живе їхнє село, і що в них відбувається, які теми для них є болючими, які теми є для них, ну, цікавими. Тому от такий контент був створений за допомогою медіапростору. Це якраз ми плануємо, що до кінця року у нас буде 5 медіа-центрів в кожній школі. До цього ми повернемось трохи пізніше. Олена, до вас запитання. Яка головна концепція цього медіапростору? Я, до речі, хотіла додати трохи до слів Віктора, що, по-перше, на початку у нас ще була така проблема, як шкільні бібліотеки. Ви розумієте, що вони не те, що вимирають, але вони мають меншу вже значимість у житті учнів, ніж раніше. Так як з'явилася соцмережа, інтернет, і вони можуть знайти будь-яку інформацію в інтернеті. Тому ця ідея з медіа-центрами, вона нібито вбили ми одним пострілом двох зайців. Ми на базі шкільних бібліотек вирішили створити ці медіа-центри. Щодо концепції, у нас є програма розвитку української, нової української освіти Галицинівської громади, і однією з концепцій це є створення медіапростору. Тому на базі шкільних бібліотек ми просто хотіли комп'ютеризувати бібліотеки, зробити доступ до бібліотеки, до інтернету будь-яких учасників освітнього процесу, тобто і вчителів, і дітей, і батьків. А потім вирішено було, а ми запитували дітей, громадськість, і вони загорілися цією ідеєю, і тому ми це об'єднали, і на базі цих шкільних бібліотек ми зробили не тільки просто доступ до інформації, а ще й дали можливість знімати, монтувати, фотографувати, займатися, тобто як клуб по інтересам, і вони можуть допомагати вчителям знімати якісь матеріали для уроків. І цей медіа-центр використовується як база з технологією новітньою для використання, для зйомок, вірніше, і для показу якихось фільмів і слайдів. Ну, тобто цей простір, він є не тільки для роботи чи бібліотеки, чи гуртку якогось, а для всього, щоб вони, ну, як мультипростір, взаємодіяли і допомагали одним одним, і щоб був якийсь толк. До речі, щодо напрямків. Ви говорили про те, що знімати, фотографувати, монтувати. Які ще напрямки будуть розвиватися в цьому медіа-центрі? Шкільна газета обов'язково. У нас ідей дуже багато. І... Ну, а зараз в тому медіа-центрі, який вже відкрився, перший, що вже є і що планується відповідно? Спочатку, на даний момент вони зараз, як журналісти, шукають матеріал, і у нас планується у листопаді випуск першої шкільної газети на тему історії Галицинівської громади. Кожен медіа-центр шукає інформацію про своє село, вірніше, не медіа-центр, а учасники медіа-центру, про своє село, і потім ми об'єднаємо, це буде шкільна газета, перший друк. Далі у нас вони зараз... Тобто це буде друковане все ж таки видання? Так, як звичайна газета, невелика, у кожного своя сторінка в одному форматі, і це буде як випуски скомпоновані з кожного медіа-центру в один.
Далі вони зараз на своїх соціальних сторінках, в соціальних мережах, верніше, вони проводять опитування, де будуть вивчати потребу, які теми хочеться зачепити їхнім, можливо, однокласникам, батькам і тому подібне, щоб випускати, ну, подальші випуски, які теми цікаві. І зараз ще у нас планується зробити пробний ефір маленький, ну, як програма. Ми, якщо, ну, зайде, то хочемо зробити, може, цикл, може, сезони, можливо. Як над назвою ще думаємо, чи ланч з зіркою, чи щось таке. І щоб діти у дружній атмосфері, вони самі обирали, з ким вони, для, ну, для кожного своя зірка, правильно? Можливо, це якийсь депутат, можливо, якась бабуся, яка все своє життя продає насіння там десь на лавці, всі її люблять, поважають. Тобто зірки свої у кожному селі. І щоб діти могли, ведучий, оператор, прийти за чашечкою чаю, там, з печивом, задати якісь цікаві питання, щоб це було там хвилина 10-15, просто якась бесіда. І, ну, щось з цього корисне ми мали. Якісь каверзні такі питання, якийсь найжахливіший день, можливо, там з вашого життя на роботі, там, чи ще щось таке. І якщо сподобається, можливо, робити цикли, сезони, сезон Лиманівської, села Лиману, або сезон села Луперева і тому подібне. Ну, поки що так пробуємо. Далі ідей багато. Тобто є така ідея. А де будете реалізовувати? Де її можна буде подивитися? Це буде... Будуть соцмережі або... І соцмережі, і канал YouTube. Зараз все створюється. Єдине, що перший медіа-центр ми вже відкрили. Вони мають вже свою сторінку в соціальних мережах. І Instagram діти самі ведуть, і канал YouTube у них є. Інші медіа-центри поступово відкриваються, правильно, Віктор? І також матимуть свої вже сторінки і будуть висвітлювати свої матеріали. Я зрозуміла. Ви хотіли щось додати? Так, я хотів додати. Ну, по-перше, взагалі, як медіа-центр, трішки ще повернемось назад. У нас у 2015 році ще до об'єднання, там громадська організація, клуб «Стало розвитку під ініціативу», ми отримали перший грант від DV International, це міжнародна організація, яка займається освітою, особливо освітою дорослих. І ми отримали проєкт, який направлений був на інтеграцію взагалі з сел, оскільки ми знали, які села будуть об'єднані в громаду. І ми думали, ну, через кого можна цю, кстати, інструмент інтеграції провести. І це якраз були діти, школярі старших класів. І в нас був проєкт «Наші дні об'єктиві». Якраз ми, до речі, в вашій студії також його представляли. І діти реально показали, там у нас був журнал по фото робіт їхніх. Вони показали, що реально всі села одинакові і дуже близькі у них і проблеми. Але в той же час вони різні в тому індивідуальності. Також кожне село має свою ізюминку, і воно може додати один одного і відповідно зробити чудову громаду. І це якраз був перший проект інтеграційний. І от Олена розповідала про історію, оскільки кожне село або стара сільська рада має свою історію, вони вже виписали, хто виписав, хто ні. А ми хотіли, оскільки громада вже об'єднана, це вже такий своєрідний інститут, да, на карті України, який, ну, всі бачать, і відповідно в неї повинна бути історія вже спільна. І тому було вирішено, що за допомогою дітей якраз їх зацікавило, оскільки дуже багато і цікавинок вони повідкривали про Галицинівську ТГ, що там було раніше, які народи проживали, які були імперії, там князівства. І якраз в рамках цього збірника, ну, першої газети, буде історія Галицинівської ТГ, що дає великий плюс і взагалі для нашої, так сказати, ну, як громади. Я зрозуміла. До речі, про активність. Наскільки активно молодь йде у цей медіа-центр і бере участь у цьому всьому? Скільки зараз учасників медіа-центру чи учнів у медіа-центрі? Ну, приблизно десь 50, мабуть, дітей саме з дитячого колективу. І ця цифра, вона постійно плаває, тому що кожному своє, скажімо так. І діти деякі спробували себе спочатку, і їм сподобалось, вони втягнулись, і вони працюють, вони біжать туди. Деякі побачили, що це не їх, і просто відсіялись, але приходять нові. І сьогодні на фестивалі у нас були найактивніші учні, ті, які дійсно працювали і працюють зараз, але вже ще медіа-центр не працює, тобто нема ще кімнати самої облаштованої. Але діти вже записалися, і
цифра, ну, приблизно в школі, можливо, 20, по-моєму, якщо не помиляюся, дітей. І вони хочуть, вони вже бажають, вони вже матеріали ці шукають, вони десь там по кімнатам працюють з майбутнім куратором. Тобто інтерес є. Вони знімають відео, не маючи ще бази. Наприклад, до Дня вчителя вони самостійно обійшли всіх вчителів, підставили якийсь там текст, питання, тобто ще в якійсь жартівливій формі. І настільки цікаво, що вони ще не пройшли там навіть те, що пройшли інші діти, які вже мають медіа-центр, але на рівні стараються і роблять, дивляться на приклади якісь. Тому натхнення в них є, і таланти є, і ну, в них є можливість їх проявити. На це ми і робимо ставку. Яка це вікова група? Діти від і до? Шостий. Клас-дев'ятий. Ну, в залежності від, звичайно, населеного пункту, оскільки в кожному медіа-центрі є свій куратор, і плюс є бібліотекар, який також керує медіа-центрами. Виходить по дві, можна сказати, людини в кожному населеному пункті. І виходить, що ну, люди якраз притягують до себе ну, ті, хто їх любить і кого вони люблять, то у нас в одному селі там виходить, як Олена сказала, це 6-9 класи. Наприклад, в Галицинове це вже до 11 класу. І навіть в медіа-центр приходили діти, які вже випустилися із галицинівської школи, або вони там прийшли в коледж працювати, і вони також приймали участь якраз в зйомках. Тобто їх приймають? Да, їх немає приймають. Значення, де ти навчаєшся на даний момент? Вона працює з дітьми. Мама хлопчика, яку ми бачили в сюжеті, Микола Акуленка, вона дуже активно допомагає і костюми для фільмів допомагала оформлювати. Тобто двері відчинені для всіх. Якщо діти мають натхнення, їм потрібна допомога і підтримка, то чому ні? І вони далі, після випуску, вони ж все одно спілкуються, дружать. І якщо є зацікавленість, будь ласка, ми тільки за. Я зрозуміла. Повертаючись до фестивалю, учасників було 4, тобто 4 короткометражні фільми були. Хто переглядав їх, хто вставив оцінки і чи були переможці? Або всі учасники стали переможцями? Ну, взагалі, от якраз самі зйомки і освітня програма, це якраз також був проект, який підтриманий DV International. Це міжнародний проект, це Білорусія, Україна і Німеччина. І виходить, от були розроблені в різних, так сказати, у нас в Україні 6 громадських організацій або 6 громад. В Білорусі 5 громад, ну і Німеччина, яка головний донор була. І була розроблена в Сумах, до речі, програма оце громадська відеожурналістика. З нашої сторони Галицинівської ОТГ була розроблена програма «Проектний менеджмент під бюджет участі». І її імплементували в 4 громадах України. Ми їздили, викладали якраз по проектному менеджменту. Ми взяли програму Сум, бо вона нас зацікавила, і у нас вже історія є з медіа. І відповідно ми її імплементували. Дітей і дорослих, це якраз Олена розказувала про маму, бо були і мами, були і вихователі, були і різні дорослі, і від представники молодіжної ради. Вони приходили з дітьми, навчалися. Ну, дітям більше зайшло це все, і відповідно вони протягом літа кстати, знімали свої короткометражки, прописували сценарії, розкадровки робили. Там, і в нас якраз в молодіжному центрі вони там цілий день працювали і вийшли. По ідеї, повинно було 5 робіт бути. Одна робота, ну, у нас були ті направленості, я говорю, ну, був один із кураторів цього проєкту, щоб було інтерв'ю головне взяти, якесь історичне питання, також питання молоді, яка працює вже. І виходить, у нас ну, по результату вийшло це короткометражка про Голодомор, історичний і в форматі інтерв'ю. Також короткометражка про екологію питання, це 5 хвилин. Короткометражка про життя молоді, це, забуваюся, красавиця називається. І красотка, вірніше, да. І також у нас планувалася короткометражка про дітей, які вже працюють на полі. Бо у нас є фермери, і діти вже 12 років, вони вже можуть трактора водити, вони вже сіють, і вони вже спахують поля. І відповідно... Це законно? Ну, це незаконно, ну, це, ну, це та, сать, історія, ну, це просто прийнято батьками, прийнято, ну, це якийсь ну, сімейний бізнес, і діти вже приймають участь в сімейному бізнесі. Ми хотіли ну, зняти про те, як діти вже допомагають сімейному бізнесу на форматі от, фермерських господарств. Доволі цікавий сюжет, оскільки ми цим дітей знали. Ну, на жаль, те, що це було там село Українка, Прибузьке і Лимани, ну, у нас не вийшло
вчасно це дознімати, оскільки у нас затяжна була суха осінь, затяжна зиму, озиму сіяли дуже пізно і переживали, чи зійде, чи не зійде. І виходить, ми не змогли це зробити вчасно. А ось три попередні ми вчасно, слава Богу. І п'ятий це було завдання, це фільм про фільм. Це взагалі як знімалося, їхні переживання. Для нас було цікаво, що б вони б хотіли там удосконалити, коли вони брали кожну роль. Я перепрошую, Віктор, да. В нас залишилося не так багато часу. Все ж таки, чотири фільми. Всі учасники стали переможцями, або все ж таки виділили когось і, можливо, якісь подарунки вручили? Перший раз ми не визначали як фільм, як індивідуальну роботу. І виходимо, ми нагороджували саме як фільм, як роботу. Ми нагороджували за ролі. Да, і були номінації у нас. Були... Краща чоловіча роль. Добавляй. Краще, я допомагаю. Давайте. Краща чоловіча роль, краща жіноча роль. Там першого плану, другого плану. Ми відзначили маму у нас як... Дизайнера. Дизайнера, так. Ми відзначили... куратора, одного з кураторів, яка проєкт участі подавала. І ми відзначили нашу зірочку, який монтує і знімає. Це людина поза кадром, яку ніколи не видно. Видно тільки на якихось передачах, інтерв'ю. А в роботі його не видно, але його робота дуже велика і цінна. Наш Микола також був відзначений. Я зрозуміла. Таке запитання. Скільки довелося на все це, на створення медіа-центру, витратити Галицинівській об'єднаній територіальній громаді власних коштів? Да, власних коштів виходить на даний час. Це так. Приблизно 1 200 000 гривень. Виходить, це у нас поточні ремонти медіа-центрів, приміщення. Це також меблі ми самі закупляємо, техніку деяких медіа-центрів ми самі закупляємо. Плюс, як вже Олена говорила, є через бюджет участі, бо у нас один медіа-центр, це саме Лупарево, вони виграли техніку через бюджет участі. І виходить от така сума на даний час. Але у нас ще є питання щодо меблів, закупки це для прибузьки. І ми не знаємо, скільки вони принесли нам, які вони хочуть меблі, скільки це буде коштувати. Плюс іде ще питання, там також деякі техніку да закупити, це там Українка, село, і також саме ще Прибузьке і Лупарево. Виходить, що ще остаточної цифри немає. Плюс іще у нас, крім бюджетних коштів, у нас є і грантовські кошти. Це, як вже говорилося в сюжеті, це київський діалог, який виділив близько 50 тисяч гривень на реалізацію особливо освітнього компоненту. Також ми купили за допомогою їх квадрокоптер медіа-центра. І виходить DV International, які давали нам теж освітню програму і фестиваль. Це за рахунок DV International був проведений, крім Галицинівської сільської ради, звичайно. І плюс USA Добре, виходить наша ініціативна група саме з села Галицинове, вони подали проєкт на програму і виграли також близько 150 тисяч гривень для техніки саме закупки. До речі, про техніку. Наскільки мені відомо, якраз такі учні і вчителі Лупарівської школи об'єднали зусилля, написали проєкт, який виграв у бюджеті участі. За ці кошти мала купуватися техніка для їх медіа-центру. Чому я знаю про цю ситуацію? Тому що якраз з цим медіа-центром, філією медіа-центру Галицинівського ОТГ Великого, ми співпрацюємо. Наші журналісти, наші кореспонденти, а також оператори і монтажери, вони працюють з учнями 7-8 класів Лупарівської школи. Якраз вчать їх, як правильно писати сюжети, як працювати в кадрі, як знімати, як монтувати. Я як куратор цього проєкту, мене цікавить особисто, чи закупили нарешті техніку, бо техніку мали закупляти в серпні цього року. Досі техніки немає, а в нас вже там наступного тижня або через тиждень вже мають відбуватися уроки, так звані уроки, якраз з відеооператорської роботи, з роботи по монтажу. Що з технікою на даний час? Або ця вся техніка була знесена на даний момент у Лиманівську школу, і там вона стоїть? Я знала, що ви задасте це питання. Ні, ще техніка не закупована. Лиманівська техніка – це лиманівська техніка. Ага. Лиманівський медіацентр відкритий. І Світлана Іванівна, яка куратор медіацентру Лупарівський, вона озвучувала цю проблему і задавала також це питання.
Щодо закупівлі, це не до мене, але єдине, що ми пообіцяли їй, що ми можемо використати Лиманівський медіа-центр для навчання дітей Лупарівських, так як це, не скажу, що єдине ціле, так, Віктор, але це все ж таки для однієї громади, тому ну, місце для ваших навчань буде. Техніки поки що немає. Техніка, можливо, це через здоров'я одного з співробітників, які займаються закупівлею. Є у нас така також на даний момент проблема. Можливо, через це. Не можу я вам дати відповідь на це питання. Можливо, да, Віктора? Да, там просто сума, ми, коли у нас були торги по медіа-центру, вони вже тендерні. І виходить навіть докупка іще на 150 тисяч, це також треба викидувати тендер. І відповідно ми чекаємо, коли тендер буде оголошений і отримаємо дану техніку. На даний час, звичайно, діти можуть користуватися медіа-центром, який є в Лиманах, або навіть клубом кіномистецтва, який знаходиться в Галицинові. Там також є техніка вся необхідна, і квадрокоптер навіть є. І відповідно, от діти, коли знімали, то вони знімали якраз клубом кіномистецтв технікою. То виходить, у нас без перешкод всі діти приходять, яким цікаво, вони в молодіжному центрі і користуються клубом технікою. Тому тут немає проблем. Просто є, як Олена говорила, що людина захворіла, яка організовує тендера, і відповідно така заминка з цим з технікою. Ми сподіваємося, що до кінця року, то я сподіваюся, що до кінця листопада це все вже медіа-центр ми всі відкриємо. Як вийде, так вже вийде. До кінця року це точно, бо бюджетні кошти, ви самі розумієте, що якщо не використаємо, то вже наступний рік. Взагалі, скільки виділялося коштів, скільки виграв цей проєкт, скільки він просив на реалізацію цього проєкту з бюджету? По бюджету участі в нас виходить це 150 тисяч, у нас 6 проєктів, у нас взагалі великий кущ це 900 тисяч було, і виграло 6 проєктів по 150 тисяч. Тобто на 150 тисяч ви можете купити для Лупарівської школи якраз техніку? Так, чисто техніку, у них є вже медіатека, вже є приміщення, де вони можуть займатися, і якраз в сюжетах меблі, ремонт, все зроблено. Те, що ми можемо своїми силами, зробили. А тут вже трошки не від нас залежить, тому ми просто чекаємо. Окей, в нас залишається буквально одна хвилина. Запитання, останнє вже запитання. Тож, підсумовуємо, коли саме можна буде попрацювати на техніці Лупарівської школи, Лупарівського медіа-центру? Тобто, аби навчати дітей вже на їх, власній техніці. Тобто, ви хочете тільки на їх? Щоб діти одразу розуміли, як з нею працювати. Бо наша техніка, ми можемо показати, але все ж таки їм потрібно розуміти, з чим вони надалі будуть працювати. Тож, чи є якісь строки? Точно до кінця року, це раз, а по-друге, якби не тендер, бо тендер ми просто технічні характеристики подаємо, а не марку, наприклад, фотоапарата, то ми могли б дати, якщо ми ті самі закупимо як в Лиманах, то хай лиманівським технікою. Тут, звичайно, ми не знаємо, яка марка фотоапарата виграє тендер. Тому до кінця року ми сподіваємося, що ми відкриємо, щоб людей не обманювати, і не давати надію, що точно до листопада, я завжди говорю, з запасом. Тому ось так. Тобто до кінця 2019 року діти все ж таки отримують власну техніку. Так. Поки що можуть користуватися іншими медіа-центрами. Чисто пообіцяли. Окей, все. Що ж, час нашої програми вже сплинув. Дякую вам, що завітали до нас. А я, шановні глядачі, з вами прощаюся. На все добре. До побачення.